Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У Почаєві відкрили поліцейську станцію. Тернополян закликають не купувати штучних квітів на могили. У Тернополі виставка зібрала роботи трьох поколінь майстринь. Поліцейські станції на Тернопільщині вже працюють в Бучацькому та Збаразькому районах. На відкриття третьої приїхала голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Вже третю поліцейську станцію відкрили в нашій області для покращення та полегшення роботи правоохоронних органів. Голова облдержадміністрації зазначає, така робота проводиться в рамках децентралізації. Першочерговим завданням ми поставили собі це якраз завдання – утворення в тих територіальних громадах, котрі зараз є, поліцейських станцій, яких завдання буде створити умови безпеки проживання і перебування на цій території жителям відповідних громад. Коли тут функціонує місцева поліцейська станція і, наприклад, на якийсь відповідний виклик нема потреби реагувати поліцейському відділку у Кременці і доїжджати відповідну відстань там майже 20 кілометрів, а безпосередньо реагувати на ті виклики, які можуть мати місце тут, у місті Почаєві. Я надіюсь, що ця станція буде працювати не тільки на благо нашої громади, а й на благо інших населених пунктів, які знаходяться біля нашої громади. Де людям добре працювати? Там, де безпечно, там, де є умови. Сьогодні ви створюєте умови для працівників поліції і, відповідно, вони повинні створити умови для наших жителів. На відкриття Почаївської поліцейської станції приїхала голова Національної поліції України. Хатія Деканоїдзе переконана, місцеві поліцейські станції – це ще один із кроків до змін у нашій державі. Сьогодні ми відкриваємо поліцейську станцію, яка нам допоможе реагувати і відреагувати на всі правонарушення, особливо в таких малих містах і маленьких селах. Що це значить? Це значить, що поліція доходить до каждого человека, до каждой семьи и доходит до людей не так, как это было до этого, а как сервис, который ориентируется на вас. Дорогі жителі нашого замечательного міста. Голова Національної поліції України оглянула приміщення, де працюватимуть поліцейські, та вручила їм ключі від нових службових автомобілів. Новостворена станція працюватиме цілодобово. Її штат налічує 8 правоохоронців. Дана станція буде обслуговувати навколо села, навколо міста Почаєв, в кількості 27 сіл. На поліцейській станції є всі необхідні умови для праці, є кабінети, службові кабінети, є кімнати прийому громадян. Є всі умови для праці. Для того, щоб ближче до людей, скажімо так, підвести поліцію, і для того, щоб поліція могла швидше реагувати, нами був запущений проект «Поліцейська станція». В невеликих населених пунктах, а це на сьогоднішній день 19 населених пунктів, нами заплановано введення в дію поліцейських станцій. Це 8-10 поліцейських на базі об'єднаних громад, 1-2 кабінети, 3. Ну, Почаєві набагато краще, бо в нас є свій стаціональний відділ, де ми можемо це облаштувати. До речі, наступним містечком нашої області, де з'явиться поліцейська станція, стане Скалат Підволочиського району. Про необхідність декларування доходів сьогодні вкотре нагадували тернополянам. На театральному майдані молодь у яскравих жовтих футболках увесь ранок роз'яснювала людям, чому важливо звітувати про свої статки, доки і як це робити. Більше розкажуть наші кореспонденти. Інформуємо тернополян про нову декларацію, яка є, і як про зміни. Про спрощення декларації інформуємо про те, що люди повинні задекларувати доходи для того, щоб держава процвітала сьогодні. Відтак, увесь ранок студенти економічного університету на театральному майдані зупиняли городян, вручаючи їм інформаційні листівки. Тим, в кого виникали питання стосовно процедури декларування, каже молодь, обов'язково відповідали. Я вже половину роздала, люди беруть, цікавляться тим. Сьогодні в податкову інспекцію подали 2100 декларацій на суму понад 125 мільйонів гривень. Тільки це, пояснюють фахівці, поповнить державний бюджет на майже 4,7 мільйонів. 913 декларацій подали громадяни, ті, що зобов'язані подати декларації, і 1187 громадян, які скористалися правом на отримання податкової знижки. 17 громадян задекларували 1,8 мільйона гривень доходів, так званих іноземних доходів.
Крім того, в місті Тернополі подали 12 громадян декларації і задекларували більше 1 мільйона гривень. Загальна сума їхніх доходів становить майже 26 мільйонів гривень. В податковій інспекції нагадують, задекларувати свої статки люди мали б до кінця квітня. Однак, зважаючи на те, що останній день місяця припадає на суботу, а за нею слідують великодні вихідні, то деклараційну кампанію продовжили до 4 травня включно. Десь залишилося буквально порядка 30%. Ще не подали декларації. Термін сплати по даних деклараціях визначений діючим законодавством до 1 серпня 2016 року. Податківці наголошують, небажання задекларувати свої статки карається законом. Екологи і священнослужителі вже не перший рік закликають вірян не купувати на могили пластикових прикрас через шкоду, яку вони завдають довкіллю. Чи дослухаються до закликів тернополяни – далі у сюжеті. Вже традиційно напередодні Великодня люди прибирають могили та часто прикрашають їх квітами і штучними прикрасами. Штучні квіти то є, там теж різні ціни, там від, починаючи від 10 гривень, такі, там 12 гривень, 25, 35, 45, 50, 60 гривень. Старі ж пластикові вінки та квіти, що втратили колір, викидають. Іноді, розповідають комунальники, у непризначеному для цього місці. А часом, що ще гірше, вирішують самостійно знищити сміття, спалюючи його. У нас на території кладовищ, всіх кладовищ, є металеві баки для сміття. У нас є договір з фірмою, яка вивозить на утилізацію всі відходи. Тобто, чи це метал, пластмаса, залишки будівельних матеріалів, просто побутові відходи. Люди мають складати в баки, які знаходяться по всій території кладовища, і фірма вивозить від нас. Через шкоду для довкілля останніми роками проти пластикових прикрас на могилах виступила церква. Священнослужителі навіть проводять просвітницькі акції серед прихожан. Наприклад, зараз в цей час проводиться великопосна ініціатива заради збереження довкілля. Ми просимо людей робити діла милосердя. Рік милосердя – робити діла милосердя для природи. Тому що діло милосердя, зроблено для природи, воно має наймасштабніший вимір. Основна проблема не у використанні неживих квітів, а у правильності їхньої утилізації, пояснює отець Василь Шафран. Адже розклад пластикових прикрас тривалий. Для духовного життя, якогось християнського духовного змісту в цьому немає. Воно має такий чисто оптичний, культурний залишок, який заспокоює людину, що вона щось добре зробила, що вона цим жестом пам'ятає про особу, вшановує її пам'ять. Але духовної цінності в цьому немає. А попри все, є ще і шкода нашому здоров'ю, шкода рослинництву, тваринництву. Альтернативою штучним квітам є живі. Вартість різна, починаючи від 8 гривень. Пан Андрій каже, щоб люди мали вибір, замовлятиме більше живих квітів і рослин, які можна посадити на могилі. Ну, зараз трохи менше штучних починають питатися. Хочу більше живих. Не знаю, а ажіотаж такий пішов, що не можна ставити штучних. Але... Раніше використовували на могилах, я і на братах, і на бабці. А зараз... Після проведеної роботи отцем Василем Шафраном ми закинули ту роботу, посадили на могилах живі квіти, зараз нарцизи, потім братчики, потім далі чорнобривці будуть. І так цілий рік буде на могилах живі квіти. На Миколинецькому кладовищі чимало людей приводять до ладу могили рідних перед святами. Хтось все-таки ставить штучні букети, а хтось надає перевагу живим насадженням. Ставлю букет штучних, на зиму ставлю букет, а більше стараюся посадити свіжі квіти. Бачите, пересаджую, вони тут були, а я їх пересаджую, щоб забагато вже виросли, я хочу трошки якось прикрасити краще. Мені здається, що такі живі – це така пам'ять про тих померлих, про яких ми повинні пам'ятати все життя. А посадити, за ними треба доглядати. Це тебе зобов'язує, крім того, що ми пам'ятаємо за своїх рідних, але тебе зобов'язує що три дні або що раз в тиждень приїхати, поклонитися, помолитися за тих рідних, які померли, і ту квіточку підлити. Священики ж кажуть, віддавати шану покійним треба. Але для цього неважливо, який пам'ятник чи вінок ви поставите на могилі, бо найважливіше для них – це молитва. За незаконною риболовлею правоохоронці Борщівського відділення поліції впіймали жителя села Вільховець. Чоловік глушив рибу електричним струмом. Тут замикав, вона там спливала, брав підсак,
і відходи збирав. Оцим самим підсаком брав, збирав оцю рибу, яка вбивалась в труму. Під час риболовлі так званою електровудкою на річці Дністер порушника помітили працівники обласного рибного господарства, які повідомили поліцейських. Чоловіка ми знаємо, теж непоганий чоловік, але каже, що хотів, сім'я велика, хотів зловити декілька рибин, пожарити сім'ї. Є ряд непорядних громадян, які таким чином теж виловлюють рибу з метою особистого збагачення, оскільки річка велика і риба тут теж виростає. Правоохоронці вилучили у чоловіка понад 100 метрів електричного дроту та рибальське приладдя. Йому загрожує позбавлення волі до 3 років. Вишиті рушники, серветки, іграшки та гердани з бісеру – усе це охочі зможуть побачити на виставці під назвою «Сад родинної майстерності», яка почала діяти в одній з міських бібліотек. Сад родинної майстерності – виставка під такою назвою вперше зібрала роботи 3 поколінь майстринь – дочки, матері та бабусі. Наймолодша жінок Ірина Галущак розповідає, бісероплетінням захопилася ще в дитинстві. На виставці майстриня представила власноруч виготовлені гердани. Моя робота є реконструкціями старовинних прикрас з бісеру, саме по старовинних зразках, по фотографіях з музеїв. Також я часто використовую фотографії, які зараз виставляють там в мережі Facebook колекціонери. Скільки часу доведеться витратити на виготовлення прикраси, розповідає майстриня, залежить від її складності. Є різні техніки, плетення на станку, плетення сіточкою, є просто нанизування на мист. Ну, від цього залежить саме складність. Від кількості кольорів, від складності візерунку. Натомість вишивка – то вже робота матері та бабусі. Майстриня Світлана Галущак згадує, свій перший рушник вишила радше з примусу. Коли вже я пішла на роботу у великий заводський колектив, де було багато людей з різних місцевостей, з різних соціальних статків, скажімо так. І я побачила, що якраз в цей час, це було взимку, дівчата вишивали великодні рушники. І дали мені так само, я того не хотіла, вони сказали, будеш вишивати. Дали мені тканину, дали американські нитки, з чого ми там вишивали, не пам'ятаю. Але так був створений от великодний рушничок, він тут є представлений на виставці, йому фактично сьогодні вже 25 років. Відтоді руками Світлани Галущак був вишитий не один рушник. І саме великодні тепер у майстрині – одні з найулюбленіших. Лише на виставці їх представлено понад 10. Крім серветок та рушників, в експозиції є ще іграшки та дитячі костюмчики. Костюмчики дитячі – це я створила, це я вже чекаю внуків. Поки ще чекаю дуже довго, але я вже це матеріалізувала своє чекання, тому що кажу, що думки матеріалізовуються, от вони в мене вже зматеріалізовані. Вже є для хлопчика і для дівчинки. До слова, представлені роботи – це лише частина творчого доробку родини. Помилуватися виробами майстринь можна буде до 15 травня в бібліотеці номер 4 для дорослих, що на бульварі Данила Галицького. З 6 по 8 травня в Тернополі вже вчетверте відбудеться мистецький фестиваль «Ї». Тернополянам та гостям міста обіцяють насичену програму. Не обійдеться подія і без літературних новинок. У нас буде близько 15 новинок, які деякі не презентувалися ще в Тернополі взагалі, а деякі не презентувалися в Україні. З Білорусі вже будуть звичні для нас Андрій Хаданович та Віталій Рижков, які просто закохали в себе в публіку минулого року. Це буде Владислав Ахроменко, який написав політичний роман «Теорія змови». Серед українських літераторів в нас вже будуть нам близько відомі Сергій Жадан, це буде Юрко Іздрик, це буде Олександр Ірванець, Дмитро Лизуткін, Мар'яна Савка, Мар'яна Кіяновська. Загалом кілька десятків найгучніших літературних імен з України, Білорусі та сусідньої Польщі. Більше 10 музичних гуртів, а також ніч кіно та ніч мистецтва. В Тернополі буде вперше презентуватися такий музично-літературний перформанс «Абрикоси Донбасу». Також буде окремий вечір, де Дмитро Лазуткін та Козак Систем, які, в принципі, співають пісні на його вірші, ось, в них буде спільний вечір, де вони разом співатимуть і ділитимуться, в принципі, враженнями і як в принципі, їхньої дружби. Окрім цього, буде багато цікавих дискусій, лекцій та творчих вечорів. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.